Что сейчас происходит с вашим подзащитным? Значит, хочу заявить официально, что чем дальше идет судове слідство, чим далі йде судове слідство, більше здійснюється тиск з боку підсудних на мого підзахисного. Тобто це не уможливлює вирішення питання щодо чистосердечних показів, які давав він, і в тому аспекті, що він визнає частково свою вину. Тобто це не уможливлюється в зв'язку з цим тиском. Тому в подальшому ми будемо вимагати у суду, щоб нам замінили вирішення питання допиту нас в подальшому по всіх матеріалах справи в режимі відеоконференції. Тому що цей допит був, є і буде, і вважаю, до кінця судового слідства буде ще гірше і гірше, і тим більше і більше цей тиск. Це неможливлює об'єктивний розгляд справи і надання показів моїм підзахисним. А можете розказати, що ви маєте на увазі, коли говорите слово «тиск»? Тобто що це? Ми знаходимося в залі судового засідання в режимі цього акваріуму, як ми говоримо, клітка, раніше зараз акваріум, знаходяться підсудні, які весь час підходять до мого підзахисного і вимагають, щоб він говорив ті покази, які їм потрібні, але не ті, які є насправді. От в чому полягає цей тиск. І підзахисний офіційно сьогодні до мене звернувся і попросив мене, щоб я висвітлив це в засобах масової інформації. Тому що подальша така робота мого підзахисного зі слідством, судовим слідством, не уможлива. Оце я хочу повідомити. Вони йому погрожують? Вони йому погрожують і фізичною розправою, і розправою подальшому, яка може вплинути на батьків, на родичів, які знаходяться зараз на сьогоднішній день в місті в Радівці. А хто конкретно вказує до мене? Він конкретно мені не вказав, але сказав, що це з боку цих осіб, які знаходяться коло нього зараз. Хто конкретно, він не вказав.